Керування автівкою, прогулянки, заняття спортом. Загалом повернення до звичайного способу життя. Цілком можливе. Це доводять наші військові, навіть після важких поранень із протезами. І саме про це ми будемо говорити з нашими гостями у студії. Це В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник благодійного фонду «Центр складного ендопротезування, острої інтеграції та біоніки» та реабілітаційного центру «Титанові». І Олександр Зозуляк, перший в Україні ветеран з остеоінтегративного біонічним протезом. Шановні, я вас вітаю в нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Отже, почнемо з загального. Поясніть нам, в чому є різниця від звичайного протезування остеоінтеграційного протезування? Остеоінтеграція – це вживлення титанового імпланта в кістку. Потім встановлюється абатмент, стрижень для кріплення класичного протезу. Технологія остеоінтеграція була вигадана ще в 65-му році Бронемарком і застосовується широко в стоматології з кінця 80-х років. Ми прийшли до остеоінтеграції, займаючись протезуванням, ми зрозуміли, що десь 20-30% наших ветеранів складною ампутацією ми не можемо запротезувати класичним методом. Чому? Протез не тримається. Це пов'язано з короткою куксою, з вадною куксою. Або є випадки, коли дуже коротка кукса і неможливо закріпити протез. Також є особливості у кожної людини відторгнення до гільзи, до сокета, до лайнера силіконового, тобто це такі набріки. Да. І такі пацієнти, хлопці, звертаються до нас. Ми проводимо консультацію, робимо консультацію протезиста, ми передивляємося, дійсно, не може класичний протез йому підійти чи ні. Потім робиться медичне обстеження, консультація хірургів-травматологів, здача аналізів, біопсія з кістки. Це така досить операція, яка потребує детального обстеження на інфекцію, на властивості організму. І потім ми маємо дуже чудові результати цього методу протезування. Олександре, ви втратили руку у 15-му році під час боїв під Дебальцевим. Але нещодавно, можна сказати, ви отримали отакий біонічний протез. До того у вас був звичайний протез? Так, у мене було кілька протезів. Перший протез мені зробили у Львові. Це був звичайний механічний протез, який мав дуже мало функцій. У нього там була кнопочка, яка дозволяла закріплювати руку в різних положеннях по висоті. І пружини на трьох пальцях, щоб там щось закласти в протез, щоб воно стискалося. Ну, практично функцій ніяких. І я практично той протез і не носив довгий час, тому що... Але ви вже спортом тоді почали займатися? Почав я трошки пізніше займатися. 16-му. З 16-го року і до сих пір. І до сих пір, але тепер такою модною рукою. Да, і ще в 15-му році, в кінці 15-го року, мені зробили біонічний протез. Це був фірма «Тубок протез», кість Мікеланджело. На той час це був у нас сучасніший протез. Але теж у нього було дуже мало функцій, у нього було тільки два види хвату, отакий хват і отакий хват. Була ротація кісті, і я міг закривати, опускати замок ліктя в різних положеннях, але м'язами. А нині скільки функцій у цієї руки? Тут в мене зараз 27 різних хватів в самій кісті, їх можу сам налаштовувати, різні хвати робити. Є ротації кісті, є опускання, піднімання ліктя. У вас більше можливостей, ніж в моїй руці. Так, я можу робити такий круговий рух без перестанку, доки не закінчиться енергія батареї. Діти люблять гратися з вами? Трошки побоюються, тому що це все ж таки техніка, і вони думають, що я не можу ним управляти нормально, тому вони так
трошки не довіряють. Хочу ще спитати, більше а на дотик ви відчуваєте? Ні, не відчуваю, але є, от, наприклад, можливість у такого крючка. Угу. Він йде додатково до біонічної кісті, йде такий от гачок. І в нього є чутливий режим. От, коли він включається, я можу доторкнутися до якогось предмету, відбувається вібрація, я цю вібрацію відчуваю через кістку, і таким чином таке відчуття в мене з'являється. 27 тільки хватів. Довго ви навчалися, опановували? Я ще не опанував всі хвати, тому що це досить складно, як виявилося. З часом в мене з'являються нові можливості, і я включаю різні хвати там по моїм, ну, по тим функціям, які мені потрібні. От, наразі я використовую там 3-4 хвати, які мені потрібні, а з часом я їх доудосконалюю. Пане В'ячеславе, от повернемося знову ж таки до більш глобального. В уряді кажуть і прогнозують, що, на жаль, можливо, у нас буде до 100 тисяч людей, які потребуватимуть протезування. Чи є взагалі можливості і світові, і у нас, зокрема, забезпечити цих людей протезами, зокрема, і такими біонічними? Ну от давайте розглянемо цей рік. На цей рік уряд виділив на біонічне протезування 1,062 мільйона гривень. А один коштує, наприклад, такий скільки? От така рука коштує 4 мільйона гривень. Біля 100 тисяч євро. А уряд виділив 1 мільярд гривень. У нас доси за цей мільярд заключено всього 10 договорів на біонічне протезування. Гранична ціна на біонічне протезування складає 2,3 мільйона гривень. Отакий топовий протез коштує, як я казав, 4 мільйони. І хто доплачує? Таке передбачено? Доплачує благодійний фонд чи волонтери, роблять збір. Ми зараз працюємо над тим, щоб підібрати комплектацію біля 2,5-3 мільйонів. Працюємо з фондом, щоб збільшили граничну ціну. Но прикро, що вже 8-й місяць року цього, да, а у нас тільки 10 договорів, це по 2,3 мільйона, всього 23 мільйона освоєння з мільярда. А в чому причина? Причина перша, що, як я сказав, гранична ціна – це нижче собівартості, і протезні майстерні не хочуть брати, бо це в мінус. Вони не хочуть займатися, ну, шукати благодійні організації. От ми зараз співпрацюємо з двома протезними майстернями, і ми їм допомагаємо. У нас зараз до нас звернулось 63 чоловіка з високою військових, з високою ампутацією плеча, яким ми можемо зробити таку біонічну руку. І от нас завдання, ми зараз дуже кожен тиждень присутні на комісіях, спілкуємося з фондом при Мінсоці, щоб ці гроші були використані для протезування військових. І також ми постійно навчаємо, за цей рік ми навчили 4 протезиста, техніка-протезиста, біоінженера, які можуть збирати такі руки. І насправді це дуже важливо, коли хлопці, а більшість з них це хлопці до 30 років, у нас є і 21, і 23, є у нас Василь Зеленевич, він з подвійною ампутацією плеча, у нього саме отакі вінсенти будуть стояти німецькі. Можна взяти, да? Так, да, будь ласка. Це важкенькі вони. Це з блоком живлення. Такий протез важить 3,5 кілограма. Отакий протез. Особливість його, він керується системою керування COAPT. Це американська розробка, вона вже 10 років на ринку. Це стартап з Сан-Франциско. Це комп'ютер, який використовує штучний інтелект для обробці сигналів з м'язів. Мозок подає через нерви в кість на м'язи,
і датчики знімають сигнали, міоелектричні сигнали, комп'ютер їх оброблює, прописує сценарії, і ви бачите, як синхронна класична система на два датчики. Це, ви знаєте, дуже складно, це треба переключати завжди. А Сашко, ви бачите, користується електронним ліктем, ротацією, кістю. Це дозволяє людині на 80% відтворити свої справжні властивості. Пальці не відкрили. Дуже важливо, ми зараз звернулися до народних депутатів. Ми хвилюємося, що в випадку неосвоєння цих грошей на наступний рік нам не виділять ці гроші. Тобто левова частка не освоєна? Так, зараз треба гарно попрацювати. Я вам скажу, що перші 3 місяці ми боролися з граничними цінами. Спочатку на біонічне протезування було 1,9 мільйона. У нас вже є успіхи, нам підвищили до 2,3 мільйона. Така ж складна становище і в протезуванні нижніх кінцівок. Нам за 6 місяців праці дозволили при високій ампутації зразу же ставити електронні коліна. Це дуже важливо. Це мобільність. І зараз ми працюємо над тим, щоб підвищити граничні ціни. Держава поки що виділяє 900 тисяч на протезування нижніх кінцівок. А такий протез, оцей протез, коштує 1,5 мільйона гривень. І теж нам приходило 600 тисяч ці збирати. Зараз ми працюємо над тим, щоб підвищили до 1,5 мільйона. Тим паче, що ці гроші ще є. І зараз ми звернулися до народних депутатів, щоб вони допомогли затвердженням граничних. Які перспективи? Перспективи нам пообіцяли, що за місяць розглянуть і швиденько підключать Мінфін, Мін'юст, і 518-ту постанову будуть внесені поправки. І щоб бути почутими, я Олександра ще хочу розпитати, от як людину, в якої життя, я так розумію, покращилось значно. Але наскільки, чи довго ви відчували дискомфорт? Взагалі, дискомфорт ви відчуваєте? І є таке поняття, як людей, які пережили ампутацію, як фантомні болі. Чи вони присутні, чи цей протез вирішив це питання? Таке трошки неправильно сформульоване питання, але постараюсь відповісти. Відкоригуйте. Чи відчуває дискомфорт? Дискомфорт абсолютно знизився до мінімуму, тому що немає ніяких кріплень, немає ніяких культіприйомників, нічого не натирає, нічого там не пече, нічого не мучає. Дискомфорт не відчувається. Дискомфортні відчуття були тільки після операційні перших 2 місяці. Було там заживання після операції, титановий штифт всередині теж відчувався, але з часом ці відчуття чим далі, тим менше. І я відчуваю тільки, якщо дуже велике навантаження, тоді якісь відчуття відчуваю. Але якщо є велике навантаження, треба відкласти щось важке, і потім через певний час можна все далі робити. І далі, і більше. Тобто, якщо я раніше, наприклад, міг носити 2 кілограми, то зараз можу фактично 20 кілограм носити, і нічого мені не буде від того. За рахунок того, що кістка ущільнюється під час роботи, там, під час стрільби, наприклад, чи під час виконання якихось силових вправ, але правильних вправ, за рахунок цього зміцнюється організм, і можу носити чим далі, тим більше речі, і виконувати вашу роботу. Стрільбою з луку. Ви ж у іграх нескорених брали участь, стріляли вже з луку і навчилися, як це робити, ще не без біонічного протезу? Так, це був стандартний протез. Ось у мене частина залишилась від того мого спортивного протезу, але це вже глибока модернізація того, що було. В нього також був культіприйомник, були ремні, і я з таким от протезом став чемпіоном України серед паралімпійців минулого року. Зараз покажіть. Зараз я все покажу. Цей протез... прийшли з усім озброєнням своїм. Да, цей протез дуже швидко від'єднується, він виключається перед тим, потім знімається кріплення манжетки, відстібується рычажок протеза і вдягається
інший протез, неважливо, який спортивний. Тобто ви не стріляєте з тим протезом? Можу з ним стріляти, але він недостатньо міцний. Він не витримує такі навантаження, щоб використовувати спортивний лук. Угу. Спортивний лук досить такий потужний. Але ж ви казали, що 20 кілограм навіть можете тепер підняти. Можу носити, але не впирати. Тому що тут електронний мотор, і він не витримує такого навантаження на опор мотора. Поки ви перезаряджаєтеся, я, В'ячеслава, хочу розпитати, але ж біонічне протезування не для всіх. Є критерії? Дійсно, є критерії. По-перше, ми аналізуємо, чим займається наш пацієнт, чим займається він до поранення, повертається він на службу чи ні. Які самі вправи він буде управляти, який його вік. Це теж важливо, тому що система КОАПТ потребує бути нейропластичним. Треба, ну, скажімо так, гарно працювати на комп'ютері. Но я вам скажу, що хлопці до 50 років дуже гарно справляються з цим. Ще треба зазначити, що біонічна кість, коли мозок через очі бачить пальці, які можуть робити різні хвати, заспокоюються фантомні болі, людина себе впевніше почуває. У нас був випадок, коли один хлопець відповів, йому 23 роки, коли я спитав, яка тобі кість потрібна. Яку би ти хотів? Він каже, будь ласка, найанатомічнішу, тому що я стидаюся свою дівчину повезти в кафе. Я хочу, щоб всі бачили, що у мене гарна кість. Тому я думаю, що наші військові після втрати кінцівок дійсно заслуговують самі найкращі протези. Тут ніхто не буде сперечатися. Олександр. Так, я зібрав лук, приєднав його до свого протезу спортивного, от поставив стрілу і, по ідеї, готовий для стрільби. Стріляти не будемо, я але натягнути. Не буду, я просто... Тут всі свої, тут так. Немає ворогів. Я просто натягнув лук, так. Щоб було видно, як це відбувається. От, і потім легенько його... І в цей момент мав бути постріл, але я це робити не буду. От. Тут сила натягу 14 кілограм, і якщо я за годину роблю приблизно 100 пострілів, то це десь тонна 400 за годину. От. І кожен день такої роботи, вони суттєво покращують і зміцнюють кістку, і я можу робити багато чого, що міг раніше робити. І те, що зміцнюється кістка, це на користь, я правильно розумію? Так. Тому що і це один із критеріїв, щоб кістки були міцні. Да. Для встановлення подібних протезів. Прошу, повертайтеся до нас, а ми поки що поговоримо про те, що в уряді от, закликають долучатися до Дія Сіті виробників, так? І людей. Як ви вважаєте, які можуть бути умови для того, щоб виробництво подібних протезів розширювалося, масштабувалося в Україні? По-перше, треба вирішити питання з гранічними цінами, щоб біонічне протезування було з... щоб воно не було в збиток. Більшість протезних майстерів, от я вам скажу так, чотири компанії в Україні, які беруться за біонічне протезування верхніх кінцівок. Це дуже мало. У нас дійсно вже десятки тисяч ветеранів з ампутацією, у нас більше розподіл – це високі ампутації плеча. Тому що це турнікетні синдроми. Наш ворог дуже не дозволяє робити кейси ваки. Хлопці знаходяться по 12 годин так. На турнікетах. Треба створити умови для розвитку цієї галузі. І тут я вам скажу, що першу таку руку ми побачили в вересні 23-го року, рік тому. І наші досягнення. В травні хлопці їздили на
в Лейпциг на OTI World. Це світова виставка по протезуванню, і вони отримали, ми шуткуємо, Оскар. Увага вся була до них. Їздив Сашко, їздив Антон Іванців, патрійний ампутант. І нам німці задавали питання, скільки років ви це створювали? Ми кажемо, 3 місяці. Тобто не вистачає лише для розвитку, щоб підтримати цих виробників. Що це має бути? Поблажливі податки чи що? Чи ви кажете, що треба визначити ту ціну, яка є реальною? В фонді є правила створення кошторисної документації. 5% націнка і калькуляція витрат. Не треба обмежувати протезиста на комплектуючі. Він звітує, він показує, за скільки він купив кість, ротатор, лікоть, які він використовував комплектуючі. Далі він рахує собівартість своїх витрат виробничих. І не треба ставити, що 2,3 мільйони. Наприклад, з кістю Зевс, оця польська кість, да, вона коштує 10 тисяч доларів. Кість, яка у Сашка, таска, коштує 36 тисяч євро. Вона дорожча, вона шестиканальна. І дійсно протез на Зевсі буде дешевше, протез на таска буде дорожче. І не всім потрібен таска, це такий особливий випадок. І треба підтримати, і ми зараз беремо випускників КПІ Дніпровської політехніки. Я чув, що у Львові вже почали факультет відкриють. У нас треба зрозуміти, що, мабуть, після військових спеціальностей протез, інженер-технік-протезист – це дуже, я всіх молодих хлопців, я так даже підходжу. Коли ми проводимо співбесіду, інженерна освіта, далі ми питаємо, а ти лего-конструктор створював, ти щось моделював, якщо він працював з пластилином, якщо він робив якісь форми, то йому до нас. Ми все інше навчимо. Я ще хотіла вас розпитати. Багато чую від військових, і ми знаємо такі історії, відео бачимо, що які повертаються після ампутації з протезами, вони повертаються в бій, в стрій. І не завжди це далеко, не завжди це штабна робота. А навіть на передову. Такі протези, вони дозволяють виконувати бойові задачі? Для цих цілей є, наприклад, колінний суглоб Genium X3, який був зроблений для американських воїнів. Він дуже витривалий, він вологостійкий. Тобто, якщо дощ йде, у вас немає проблем? Частково. Тому що, наприклад, кість воду не проникне, пили захисна, то далі йдуть вузли, які потрібно якось захищати. І вони не передбачені для того, щоб мати, щоб його мочило дощом чи водою. А тканина їх не захистить? Є спеціальна розробка німецька, така неопренова рукав, який затискається в тих місцях, де може поступити вода, і воно закриває весь протез, і таким чином навіть можна плавати. Але не для всіх протезів це підходить, оскільки з ротатором ця система якби не передбачена, що воно буде працювати так. Тому треба шукати свої рішення, щоб можна було так працювати. Я впевнена, що ви знайдете. Я вам дуже вдячна. На жаль, обмежені ми в часі. Я вам дякую за те, що ви робите, а вам за вашу незламність. Гостями студії були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник благодійного фонду «Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки» та реабілітаційного центру «Титанові». І Олександр Зозуляк, перший в Україні ветеран з остеоінтегративним біонічним протезом.